Повномасштабний саміт НАТО сьогодні завершується в Вашингтоні. За 75 років воєнно-політичний блок побачив розпад свого імовірного ворога, пережив 5 хвиль розширення та, зрештою, став свідком відродження загрози, заради протистояння якій був створений. Сьогодні, коли Росія веде повномасштабну війну біля самих кордонів НАТО, як реагує блок? Чи усвідомлюють члени Альянсу рівень загрози, що нависла не лише над Україною, але й над усім вільним світом? Чи сподіваються на умиротворення агресора? Чи розуміють, що якщо Україна не вистоїть, східний фланг НАТО може стати наступною ціллю агресора, а діти з країн Балтії або з Польщі – його наступними жертвами? Чи вплине на рішення лідерів блоку черговий злочин проти людяності – убивства дітей та дорослих в Україні 8 липня? Чи отримаємо ми гарантії вступу в НАТО? Всю необхідну зброю? Чи готовий Альянс зняти заборону на удари західною зброєю по військових базах на території агресора? Усі ці запитання, можливо, отримують відповіді в результаті саміту. На деякі з них шукатимемо відповідей в акценті. Вітаю. Марафон «Єдині новини» триває. Як ви вже здогадалися, рубрика «Акцент» в ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про перші, можливо, результати саміту, який досі триває в Вашингтоні, ще триватиме кілька годин. І з нами в студії сьогодні гість – це Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Дякую, що прийшли. Дуже радий вас вітати в студії. Навзаєм. І ви фахівець по Сполучених Штатах, Північна Америка. Це дуже добре. Ми зараз про це будемо говорити, про Північну Америку в тому числі, адже ми знаємо, що все там може змінитися, ну, принаймні, дещо дуже важливе найближчим часом. Але перед тим, як ми розпочнемо розмову, в нас є наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко, який, як ви знаєте, він просто чергує зараз на саміті в Вашингтоні. І ми попросили спеціально його буквально на кілька хвилин включитися в рубрику «Акцент» і розказати. Зараз розкажу про що. Діма, вітаю тебе, Дмитре, ще раз. Будь ласка, нам дуже цікаво. Вітаю. Ти знаєш, ти сказав, чергую тут на саміті у Вашингтоні. Вибач, у мене враження, що просто живу тут вже на саміті, бо охорона почала впізнавати в обличчя і вже пропускають, не питають бейдж. Діма, спробуй балотуватися в президенти. Україна точно отримає зиск, якщо це станеться. Діма, будь ласка, якщо можна, розкажи нам про головні тези. Ми бачили, що відбулася прес-конференція українського президента і генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. І що з новим пакетом допомоги, про який оголосив президент США? Давайте розберемося покроково. Я теж цим розбирався. І в ефірі, як ви бачили, ми говорили з Джоном Кірбі, і поза ефіром. Отже, по-перше, американська адміністрація підтверджує, і це нам в ефірі, це офіційна відкрита інформація, яку ми можемо вже давати в ефір, підтвердив стратегічний комунікатор американського Радбезу. Підтверджую виділення нового пакету, про який оголосив сьогодні Джо Байден під час зустрічі із Володимиром Зеленським. Більше 200 мільйонів доларів. І найголовніше, тут же ж не в сумі справа. Справа в тому, що цей пакет уперше включатиме Петріоти. Більше того, Джон сказав нам, що ці Петріоти можуть надійти в Україну найближчим часом. По великому рахунку, це якраз реакція Сполучених Штатів, реакція союзників на той варварський обстріл, який стався, на те, що просто розривало серце, на ті кадри, які ми всі з вами бачили і не могли дивитися. Я чув від багатьох американських чиновників, багатьох американських урядовців, що вони теж це дивилися. І, знаєте, ну, ці емоції, вони теж допомагають, тому що до раціональних аргументів, до намагання допомогти Україні, ну, додалися ще і ці емоції, емоції співчуття, емоції болю. Отже, Петріоти, і оскільки буде використана програма PDA, це прямі президентські повноваження, коли гроші виділяються з американського бюджету, чому це важливо? Що зброя просто напряму надійде зі складів Пентагону. Тобто це не виробникам щось проплачується, вони потім роблять поставки, і коли це буде, ніхто не знає. Це прямі поставки зі складів Пентагону. Що стосується літаків, що стосується F-16, то Джон підтвердив нам, що це будуть десятки літаків, бо поки не розголошують
ця цифра, і він каже, що вже цього літа вони будуть в українському небі. Ну, більш ніж відкрито, більш ніж відверто. І те, що я чув, завдання, яке ставила собі українська делегація, коли збиралася сюди, у Вашингтон, якраз отримати зелене світло для систем Patriot, отримати зелене світло для прискорення і навчання українських пілотів, і отримання F-16, тобто ці завдання, ну, практично вже виповнені. А що стосується меседжів, які звучать від президента, це один з меседжів, що, по-перше, Україна просить або розширити зону можливих ударів по території Росії західною зброєю, або взагалі зняти це обмеження. А другий меседж, який ми почули від президента, який він говорив і неофіційно за зачиненими дверима, західним партнерам, американським партнерам, Україна хотіла би отримати згоду партнерів на те, щоб наносити удари по російським аеродромам і авіабазам. А тут поки відкрите питання, чи йдеться тільки про Крим, чи йдеться не тільки про Крим. А є дискусія, є відкрита, дружня, хороша дискусія, де є аргументи за, аргументи проти, але це те питання, яке порушує Україна. Ну і знаєте, щоразу ж американська адміністрація сама для себе малює такі червоні лінії, потім їх або пересуває, або переходить. Ну ось, кілька ліній вже перейшли, ну а далі Україна хотіла би ще більше для того, щоб, ну, мати можливість захищатися. Я готовий відповісти на запитання, якщо вони є. Колеги. Дмитре, я тобі дуже дякую. Насправді, запитань поки що немає. І я знаю, що твій графік і твоя робота надто інтенсивна. Це Дмитро Анопченко, який живе на саміті. Це його слова. Діма, повертаю тобі твій жарт. Я дозволю тобі, даруй, повертатися до основної роботи. Дуже тобі дякую за інформацію. Дмитро Анопченко з Вашингтону, наш колега. Дякую тобі. Ми повертаємося в студію. В студії, як я нагадаю, що в нас Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, от я би хотів з дивного запитання почати. Діма про це сказав щойно. Дійсно, американці емоційні люди. На них діють емоційні аргументи. На них дійсно діють емоційні аргументи, і сам той факт, що Дональд Трамп досі популярний, як він працює, як, до речі, кампанія Байдена зараз почала працювати, вказує на те, що дійсно, ну, емоційності їм не займати, як, в принципі, і всім людям. Це є людське, як писав Ніше свого часу. Тому так, на них діють ці фактори. І дійсно, от, треба згадати, що в нас достатньо сильну інформаційну бурю підняла заява Кірбі про те, що, мовляв, ну, не можна змінювати політику, бо ми її вже визначили, і це сталося якраз після ударів по Охмадиту. Як ми бачимо, коли надійшло більше інформації, коли, якби, пройшов час і у людей був час подивитися відео, зрозуміти дійсно, що відбулося, проаналізувати інформацію, почути наших лідерів, почути наших дипломатів, стало зрозуміло, що політика може мінятися. Ну, одна з версій була, що пан Кірбі просто, коли робив цю заяву, він ще не знав, можливо, про удар по Охмадиту. Абсолютно вірно. Ну і просто не було такої кількості відео, не було підтверджень, не було нічого, по суті. І незважаючи на те, що там Нібензі вичворяв собі в Раді безпеки ООН, все-таки правильна потрібна інформація. Це абсолютний цинізм, те, що влаштувала Росія, це меню. І те, що меню – це цинізм, те, що робив Нібензі – це така собі дипломатична клоунада. Насправді ми побачили комбінацію некомбінуємого виконання росіян, але найголовніше, ми побачили, що Захід вміє реагувати. Незважаючи на те, що вони, звісно, не дотягнули до нашого оптимістичного сценарію. Ні в плані кількості зброї, ні в плані політичних заяв. Але ми побачили, що тих самих американців, які не готові, які постійно сумніваються, хочуть переговорів, хочуть стабільності, вони готові зрушити з мертвої точки. Вони готові розмовляти про удари по всій території Росії, вони готові надавати системи протиракетної, протиповітряної оборони, і вони готові підтримати ініціативи інших учасників альянсу. Бо, на жаль, ми бачили то, коротка така ремарка, що американці і німці виходять з загального цього пулу, а зараз ми бачимо набагато більше єднання. Чи стала для вас сьогоднішня, здається, заява Джонсона, спікера Джонсона, я маю на увазі, про те, що завдавати удари по території Росії – така воля Конгресу дозволити Україні? Така заява прозвучала в першу чергу тому, що вона досі не прозвучала від Джозефа Байдена. Тобто у Джонсона логіка максимально проста. От згадайте, коли Байден... Тобто передвиборча кампанія, фактично. Абсолютно вірно. Тобто, коли Байден казав про те, що допомога Україні потрібна прямо тут і прямо зараз, це був, здається, січень цього року, коли ще голосування не було, Джонсон казав, що нам не можна спішити з цим рішенням. Це питання мінімум 2 років дискусій. Зараз, коли Байден каже, що ну ні, ми не готові, треба зважати на безпекові ризики, Джонсон, найбільший друг України, просуває. Слухай конкурента і зроби навпаки. Те ж саме робить Трамп, те ж саме роблять інші трампісти. Тобто це загальна лінія цієї частини республіканської партії. Байден каже біле, ми кажемо чорне. І вони так будуть працювати до самих виборів.
Якщо говорити про, ну, зарано можливо говорити про остаточні результати, так. Ми досі, до речі, ми чекаємо на трансляцію, по-перше, Ради Україна-НАТО, яка от має ось-ось-ось відбутися. Ми навіть не знаємо, в якій годині почнеться трансляція. Це може статися щохвилини. Це я одразу попереджаю наших глядачів. Тоді ми перервемось, тому що, ну, це набагато важливіше, ніж якась там рубрика «Акцент». По-друге, ми чекаємо на фінальну прес-конференцію підсумкову. І от тоді можна буде, після неї, можна буде, можливо, говорити про остаточні результати. Але проміжні, близькі до фіналу результати саміту для України, які вони, з вашої точки зору? Ну, в першу чергу, тут будемо хапатися за прес-конференцію Столтенберга-Зеленського. Тут будемо йти по тим заявам, що були протягом самого саміту, і про те, що публікують ті ж самі CNN, скажімо, попередні драфти тексту. Перше, все-таки в тій чи іншій формі, звісно, через, як люблять казати, через пінь-колоду, але зафіксували позицію про те, що Україна буде в НАТО. На жаль, це не було пряме запрошення. Все-таки ми цього не добилися. На жаль, це не була фраза, що всі держави-членки підтримують членство України в НАТО за таких-таких умов, такий-такий період. Але фраза про те, що Україна буде в НАТО, і це незворотній процес, і нічого не змінить цієї політики Альянсу, і це підтримали всі, навіть делегація Орбана, навіть делегація Фіцо, навіть делегація Південної європейських держав, які в нас сумніваються, це є великий прогрес. Бо насправді не треба забувати, що буквально за два дні до саміту Білий Дім ще обговорював питання про те, щоб не включати цю норму у фінальне комюніке. Тому насправді я б це вважав першим успіхом. І Столтенберг про це повторив на прес-конференції, це вже є загальною лінією Альянсу. Раз. Друге, оці 40 мільярдів в рік. Це є плюсом, хоча я маю щодо них величезні сумніви. Якщо ми подивимося текст, опублікований CNN, там сказано, що це є сумарний фонд усього. У мене було це запитання. Ось, виділяється, який включає і двосторонні, так. І абсолютно. Окремі програми НАТО. Тобто це не окремі 40 мільярдів. Це все рахується туди. На жаль, але зате для нас це якби інструмент. Якщо, скажімо, одна з держав, які нам надають двосторонню допомогу, не готова буде цього робити, або буде вибиватися зі своїх графіків, або з технічної сторони питання, інші держави її підтримують, або натиснуть на неї, або якимось іншим чином заповнять цю лакуну, яка утворюється від її пасивності. Тобто, так, це не додаткові гроші, на жаль. Але в цілому це просто активізація того механізму, який вже і так працює. Тому це такий, знаєте, обережний маленький плюсик, який також треба відмітити. І третій важливий пункт, це вже повністю відштовхуючись від заяв Столтенберга-Зеленського, питання про нанесення ударів по території Росії, як і питання застосування F-16, як і, в принципі, питання передачі F-16, воно нарешті заходить в єдиний фарватер. Раніше ми мали абсолютно різні позиції. І по ударам позиція американців, позиція британців, французів, як приклад, просто різниці позицій. F-16, позиція бельгійців, які не готові взагалі про це говорити, позиція датчан, які кажуть, да все, що можна, стріляйте, просто нищіть ту Росію, бо це треба але робити. Потом. Да, як тільки ми передамо. Але зараз це йде в загальному наративі. Тобто у нас, ви знаєте, рішення приймається консенсусом, це означає, що ніхто не сказав «ні». Це не те, що всі сказали так, ніхто не сказав ні. Це важливо, до речі, для наших глядачів стосовно дипломатичних толкачів. Так, це дипломатичне формулювання. І тут те ж саме. Ніхто не сказав ні. Ані ударам у глиб території Росії, ані передачі F-16 от прямо тут і прямо зараз, ані щодо їх застосування. І це важливо. Тобто, якщо подумати про дипломатію як про спосіб досягати недосяжного шляхом маленьких кроків, маленьких можливих кроків. Так. Скільки кроків сьогодні зробила Україна? Чи зробила вона великий стрибок? Ми зробили, знаєте, можливо, батьків, яких і діти шкільного віку, вони згадають таку гру «Два маленьких кроки, один великий». Ми зробили два маленьких кроки, один великий. Два маленькі в контексті технічної співпраці, в контексті F-16 і грошей. І один великий дипломатичний. Так, дипломатичний стосовно так званого, ну давайте вже його назвемо так, квазі-запрошення, що нас чекають в НАТО, ми будемо в НАТО. І це є великим для нас позитивом. Стосовно тонких дипломатичних речей, наскільки мені відомо, формулювання і навіть порядок слів у реченні так. Іноді мають сенс. І порядок слів у проєкті такий. На незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, бла-бла-бла-бла-бла, це ми всі чули. Так. Далі, коли члени Альянсу дадуть на це згоду і умови будуть виконані? Саме в такій послідовності? Чи важливо тут послідовність? Що спочатку? Члени Альянсу чи умови, які виконує Україна? Знаєте, банальна логіка каже про те, що це комп'ютерна програма. Ми перевіряємо наявність умов, і тоді виконується команда «if»,
then виконується абсолютно наступний точно крок. Абсолютно. І насправді так воно і мало б звучати. Але ми всі розуміємо, що багато в чому Україна виконала значну частину умов. Україна, за висновком деяких аналітиків, навіть американських, які доволі скептичні до нас, більш готова до членства в НАТО, ніж, скажімо, розширення 2004 року. Фактично, тут правильна форма має бути до виконані. Так. До кінця. Доконані. Так? Як, до речі, нам сказав британський колега, чи ту фразу, якби в НАТО вступало ЗСУ, воно б вступило вже 4 рази. І взагалі показував, абсолютно вірно, показував всім приклад. Ті ж самі британські колеги казали, що якби ви нам дали один батальйон ЗСУ, ми б навчили 3 наші полки. Тому насправді в плані виконання умов ми набагато більш готові, ніж в плані готовності самого НАТО ухвалити про це політичне рішення. Тому так, погоджуюсь, можливо, саме такий порядок і передбачався. Окрім очевидних Словаччини і Угорщини, хоча Угорщина, особисто мене, поділюся, особисто мене сьогодні, ну, просто емоційно вразило, в хорошому сенсі, вразив візит Петра Мадяра в Київ, який ще й привіз донати від угорців. Я вірю в те, що рано чи пізно всі побачать, що Угорщина – це не тільки Орбан. Абсолютно. І сьогодні ми це побачили. І я чому про це розповідаю? Тому що з Угорщиною ще не зрозуміло. Тому що Петер Мадяр – основний конкурент Віктора Орбана. Так. І все може змінитися. Тим не менше, Угорщина і Словаччина на тепер. Хто ще може, ну, скажімо так, затягувати, навіть надто затягувати процес? Так, ну, зі Словаччиною, до речі, теж додам, там також можна розібратися не політично, а економічно. Бо згадайте, що казав Фіцо перед обранням, що жодний словацький патрон не потрапить в Україну. І так само від словаків ми теж отримували донати. І досі продовжуємо. Так. І Фіцо підписав з нами міждержавні домовленості. Він каже, ну, це ж не від Словаччини, це від виробників. А тому ми вам перемонтуємо техніку, перемонтуємо, слуговуємо Міг-29, які передавали. Абсолютно. Тобто тут також можна працювати. Найбільша, найскладніша проблема в нас з двома державами, з якими хотілося, щоб цієї проблеми не було. США і Німеччина. США, тому що передвиборчий рік, тому що... Бігозов Трамп? І не тільки, тому що геронтократія. Я б трохи ширше давав цю проблематику, бо Байден не готовий, Трамп не хоче. А як ти поясниш людям, які вже, ну, в тій частині свого життя, коли нічого їм пояснити неможливо? А з Німеччиною вони завжди оглядаються на Сполучені Штати. Як ми бачимо це в ситуації з Таурусами, як було з усією передачею озброєння, допоки американці не починають діяти, німці не будуть самі агресувати. Шольц досі стверджує, що так, Україна має перемогти, але він, Олаф Шольц, не хоче бути канцлером війни, а тому він буде чекати кроку від американців. І от з цими двома державами буде що найскладніше. Бо так, в нас є дуже потужні спонсори і лобісти. Британці, французи, нордичні держави, держави Центрально-Східної Європи, Балтійські держави. Але Штати – це є Штати. Але в цій логіці, яку ви виклали щойно, після саміту НАТО, після рішень Сполучених Штатів, як може відреагувати Німеччина? Німеччина, насправді, як тільки підуть F-16, як тільки ми побачимо, продемонструємо, скоріше, західним партнерам, що, як бачите, в 40-ве за останні 2 роки ядерна війна не почалася від того, що ви нам допомогли, як би ви того не боялися, насправді це питання може посунути питання Таурусів. Чому? Тому що німці чітко казали, Тауруси будуть після того, як будуть атакамси з цільною бойовою частиною на 350 кілометрів. Це питання, адміністрація Байдена натякає, що вона вже на фінальних етапах вирішення. І друге, як тільки ми побачимо, що можна застосовувати по території Росії, всі союзники погоджуються, всю амуніцію, яка влазить на F-16. Тому це посуне Німеччину до правильних рішень. Бо все-таки Шольца не дарма ще в його політичну молодість називали Шольцомат. Він працює по дуже чітким алгоритмам. От виконалось X, Y, він робить німець. Наступний крок. Він такий правильний німець. Так, абсолютно. Скажіть, як вважаєте, чи... Ну, наскільки Трамп загрожує нашій безпеці, я кажу, України? От зараз оцей весь комплекс логік і різних шляхів, якщо скласти докупи, так, наскільки прихід Трампа до влади дійсно не найкращий для нас варіант? Я перепрошую за формулювання. От знаєте, не дарма політику, особливо американську, часто порівнюють із покером. І от якраз на прикладі ставки можна пояснити Трампа, можна пояснити різницю з Байденом. Трамп – це дуже велика ставка на останній карті, коли вам уже треба вскриватися.
Тому що ти переконаний, що в твого опонента сильні карти. І в тебе на руках сильні. І ти робиш високу ставку, або щоб все виграти, або щоб все програти. І оце травм для України. Він передбачений своїй непередбаченості. А тому він може як повністю закрити канали постачання озброєння, як це було в 2019 році. Він може змусити нас до переговорів з Росією, як він зараз активно про це говорить. Він може взагалі забути про НАТО, не вийти з нього, а просто не допомагати країнам. І тоді це буде складний Трамп. Але він може виконати обіцянки, бомбити Москву, Пекін. Він може зробити те саме, що він робив в Сирії в 2018-2019 роках і бомбити там бази вагнерів. Він може бути таким само різким, як він був з генералом Касемом Сулеймані в Ірані, коли просто за півтори години було ухвалене рішення, яке майже довело світ до ядерної катастрофи. Тому Трамп – це дуже велика, соковита ставка, але дуже ризикова. Чому я запитав? Тому що напередодні за американським, напевно, вашингтонським часом, сьогодні вночі для нас, політико, видання, оприлюднило повідомлення про те, що Трамп розглядає можливість скоротити обмін розвідданими союзниками так. по НАТО. І оце... А з цих розвідданих ми теж ними користуємося. Так. У нас є домовленість зі Сполученими Штатами, і ті бійці, які на передовій, теж використовують ці розвіддані. Чи напряму, чи не напряму, це не важливо. Важливо те, що Трамп заявив, що може скоротити обмін. Нагадаю, що США – це країна з найбільшим флотом супутників, з найбільшими, напевно, розвиненими системами супутникової розвідки. То відтак, це... Передвиборча риторика чи дійсно серйозний намір? Для чого? Важко сказати, але насправді тут прослідковується перше, його загальна тенденція тиснути на НАТО. Ну, згадайте його заяви про те, що я дам Росії робити все, що хочете. Двошарове НАТО, одні 2% віддають і більше, а другі ні, то Росія може зробити з ними. Так. І потім через тиждень він каже, ні, ну ви не так зрозуміли, я просто хочу, щоб ви платили гроші, а так я буду захищати всіх. І тепер знову Байден але гроші платять. Абсолютно. Саме цікаве. От, найголовніше, що все-таки Трамп може бути корисним для нас. If it works, it works. Якщо це працює, то працює, як американці кажуть. І тут абсолютно та ж сама ситуація. Тобто зараз Байден каже, наскільки НАТО класне, як багато ми робимо разом, а Трамп такий, ні, недостатньо. Ми не будемо давати вам розвіддані, ми не будемо ділитися. І треба зараз дочекатися моменту, коли він каже, якщо. І от після цього, якщо ми зрозуміємо, до чого він знову тисне. Трамп зараз перевіряє свої геополітичні м'язи. Він намагається зрозуміти, наскільки він уже в статусі кандидата може впливати на події. Як ми бачимо, може. НАТО, Європейський Союз і окремі європейські держави розробляють якраз плани на випадок президентства Трампа. І от НАТО, якраз європейські партнери НАТО, принаймні у проєкті резолюції це міститься про, насправді, це факт, що заплановано спільний центр аналізу підготовки та навчання Україна-НАТО командування, наскільки я розумію, в Європейський центр координації НАТО у Візбадені, здається. Про що це може свідчити? Чи дійсно центр, якщо не керування, то центр тяжіння переміщується на старий світ, на європейський континент? Це, скоріше, вимога часу. Це не зміна політичного напрямку, не зміна доктрини, це вимога часу. Це те, про що казали ще в 2017 році. Це так звана стратегічна автономія Європи. Угу. Що, мовно кажучи, якщо раніше європейська частина НАТО залежала від американської бази в Німеччині, точніше від 10 їх штук, від декількох баз на Східному фланзі, від баз на Середземноморському узбережжі, від авіаносної групи, яка могла зайти в Середземне море, європейці зрозуміли, що ні. Американці можуть швидко не прийти. Пам'ятаєте, мадридський саміт... Або швидко піти. Ось. Пам'ятаєте мадридський саміт, коли балтійські держави підняли буквально скандал? Вони мало не грюкнули дверима, коли сказали, то ви хотіли нас на 90 днів залишити Росії, поки американці припливуть. Це була ваша тактика? І тоді ще посилалися на Бучу і Ірпінь, казали, оце були балтійські держави. Причому всі. Точно. Тому насправді те, що командування європейське, виробництво в Європі з'являється більше, дякуючи французам, дякуючи німецькому Rheinmetallу, європейці хочуть самі себе забезпечувати, щоб у випадку російської агресії, будь-якої іншої загрози. Тобто є розуміння того, що
якщо не 75 років, то принаймні останні 30, вони надто покладалися на Сполучені Штати. Вони повністю на них покладалися, бо Сполучені Штати сказали, не переживайте, війни не буде. От його слави, ми вирішимо. Ви допоможіть, ми вирішимо. Близький Схід, хто хоче доєднатися, ми вирішимо. А ви живіть хорошим бюргерським життям, платіжечки будуть трохи спадати, газ в Росії купуйте, ми вам зробимо ата-та, але ви можете це робити, і не хвилюйтеся. Все під контролем. І тут європейці різко побачили, що ні, нічого не під контролем, все може змінитися буквально в секунди. І знаєте, от часто європейські ліваки казали, боже, який би був прекрасний світ, якби Америка не втручалася в наші справи. Будь ласка, ось Америка не втручається в ваші справи. І вам треба озброюватися і готуватися до великої війни. Що ви робити, кажуть американці? Абсолютно. Наскільки для нас це позитивна новина про організацію цього координаційного центру і центру навчання? Ну, по-перше, позитивно, тому що ми вже включаємося одразу в ці структури. Ми ще не є учасником Альянсу, але ми вже дотичні до ухвалення рішень. Інституційно. Так, наші спеціалісти готуються за цими параметрами. Тобто, умовно кажучи, коли вже настане момент вступу в НАТО, наші люди будуть знати, що робити. Це не буде щось нове, це не буде перший рік в школі. Ми прийдемо вже готові з повноцінним знанням і розумінням. Раз. Друге, те, що європейці концентруються на європейській безпеці, це означає, що Україна стає частиною цієї безпеки. Україна це вже не якийсь далекий фронтир. Бо, вибачте, від Вашингтона до Києва втричі довше, ніж від Брюсселя до Києва, а тим паче, ніж від Візбадена до Києва. Тому розуміння того, що Україна є частиною цієї безпеки, воно буде набагато більш ілюстративне, зрозуміліше, а отже, допомога, зброя, підтримка і тренування – це все пришвидшиться, і якщо не потроїться, то як мінімум подвоїться. Я не впевнений, що це саме найкращий час поставити це запитання, але я не можу його пропустити. Чи потрібно нам НАТО взагалі? А в нас нема насправді іншого адекватного сценарію. Бо якщо вже спрощувати максимально, якщо прибрати всі питання про демократію, про реформи, про технічну співпрацю, про там якісь ідентичності, що таке для нас НАТО? Для нас НАТО – це гарантія ядерної парасольки, як мінімум наявність там 90% ядерної парасольки, тому що завжди є чорні лебеді. І НАТО – це гарантія того, що напад на нас буде дорівнювати нападу на всіх. Чому я кажу саме про напад? Чому я не кажу про те, що це всі за нас стануть? Бо також такої гарантії немає. Абсолютно ні. Знаєте, що почнеться? Консультації. Абсолютно. Консультації. Але довгі зараз, засідання парламентів. Зараз навіть лінія. Цього нема. Розумієте, коли в нас абсолютно нульова лінія такого захисту, мати хоча б можливість тиснути так на союзників і вже точно бути частиною східного флангу, загальної системи протиракетної протиповітряної оборони, мати в нас військових не лише українських, а інших, які мають захищати цю територію, і як мінімум важелі тиску на партнерів, що вони не можуть просто нас кинути, бо давайте будемо циніками. Якщо ми будемо в НАТО, поразка України – це буде поразка Заходу. А абсолютно. Поразка Заходу – це НАТО, перемога Китаю. НАТО. І перемога Китаю не просто тут і зараз. Китай мислить категоріями 30 років. На 30 років Захід втратить абсолютно все. І цього він, як система міжнародних відносин, не переживе. І ніщо, окрім НАТО, нам не може дати такий рівень ані глобальної геополітичної безпеки, тобто ядерки, ані тактичної безпеки, тобто конкретно нашої територіальної. Я маю на увазі, чому я поставив це запитання про чи потрібно нам НАТО, тому що ще зовсім недавно обговорювалося широко і в пресі, в медіа, і в навіть в соцмережах альтернативи, якісь такі фантастичні, абсолютно, або ні, Британія, Балтія, Вісь, оця і Україна в тому числі, наскільки вони реальні в нашому сучасному світі і в тому становищі, в якому ми зараз перебуваємо? Ну дивіться, вони... І якщо вже так розподіляти ці два треки, НАТО – це наша стратегія, ці союзи – це наша тактика. Україна, по суті, коли ми розпочинали цей формат малих альянсів, ми керувалися досвідом інших країн, які вступали і в НАТО, і в Європейський Союз. Вишеградська четвірка, Веймарський трикутник, Люблінське об'єднання, яке зараз у нас є, Люблінський трикутник, це, по суті, було те ж саме. Це, умовно кажучи, малі групи країн, які одна одні допомагали рухатися ближче до Європейського Союзу і до НАТО. Так, це для нас не гарантує ядерної парасольки, це не гарантує втручання військ цих держав на нашій стороні, але це більше технологій, це окремі інвестиційні фонди, це окремі проектні фонди, які не зав'язані на рішенні 32 держав. Це, умовно, одна поїздка в Лондон, Варшаву, все, ми нарішали нам нову інвестицію, скажімо, в завод десь під Житомиром танковий. Ми нарішали нам тренування британської десантури біля Одеси. Тобто це такі тактичні кроки, які плавно будуть штовхати нас в сторону НАТО. А НАТО – це якраз геополітична стратегічна безпека. Тобто це не означає, що ці союзи взагалі нам не потрібні. Вони потрібні, вони вирішують достатньо велике коло завдань, але вони не можуть бути замінником НАТО. Як би ми там не натягували цю сову на глобус. От остання така коротка ремарка, чому вони не можуть бути замінником НАТО?
А чи треба Британії ще комусь щось гарантувати, якщо вони і так в НАТО? Абсолютно так. Наш чим ризикувати? Абсолютно так. До речі, голосу Британії за оці дні, ну, я особисто сильно там часто не чув. Так. Ну, то, куди поділося? Новий прем'єр-міністр. В нього було, ви не уявляєте, що в нього зараз твориться в Твіттері. Ну, Стармер виступив з кількома заявами. Так, ну, в нього були десятки просто зустрічей на щоденній основі. Так, він так, з Байденом зустрічався, з нашим лідерством, з лідерством всіх інших країн. В нього було завдання не бути публічним на цьому форумі, але з усіма перезнайомитися, перепідтвердити попередні очікування, підписати нові домовленості. Тобто для нього це була от суто робоча поїздка. Якщо для багатьох інших лідерів, які вже давно на посадах, це дійсно publicity event, для нього це виключно робота. Крім того, якщо у США виборча кампанія ще триває, і вибори попереду, Британії вони щойно завершилися, тобто голосно можна не кричати. Наскільки, хочу ще запитати, за оцими натівськими справами, я би сказав, так, трошки загубилася тема саміту миру другої частини, я маю на увазі в публічному просторі. І наскільки я розумію ситуацію, вона така, що ми би хотіли, воліли би провести саміт миру другий до листопада, до виборів. Сполучені Штати чомусь не дуже хочуть такого. Чи не так? Абсолютно вірно. Ну, вони не хочуть, тому що, ну, ми бачили, що навіть перший саміт миру американці дуже не хотять, дуже так через друге число вирішували, хто від них поїде, що вони будуть говорити і на що. Тому що те, що навіть ми бачимо зараз на НАТО, ну, що ми говорили з вами в першій частині. Американці в рік виборів не хочуть робити гучних заяв. От особливо Байден, особливо його адміністрація, яка максимально обережна, йде на нейтралочки поставили і повільно катимось з цього схилу, втрачаючи електоральний рейтинг, звісно. Але так, американці не хочуть ризикувати. Тим паче, що ми абсолютно змінили формат. Якщо попередньо планувалося, що другий саміт миру це буде доєднання ще трьох треків, максимум чотирьох, створення нових робочих груп, результати роботи перших трьох робочих груп, то зараз ми виходимо з пропозицією: давайте Росію. От прямо тут і прямо зараз на другому саміті має бути Росія. Хоча це протирічить нашій власній позиції, яка висловилась на початку року, коли ми казали, що Росія – це останній етап, коли ми їм презентуємо загальну роботу. Тому американці розуміють, що тут явно заварюється дуже моцна каша, тут явно треба бути максимально обережним, і це великі ризики електоральні, це великі ризики геополітичні. Тому так, американці зрозуміли, чому ставиться до цього. Ну, крім того, очолити поки не зрозуміло, хто би це міг. Ось. Тому що Байден уже, а Трамп ще ні. Да. Тобто навіть якщо Байден це очолює, навіть якщо Байден паралельно перемагає на своїх виборах, ви уявляєте, що почне робити кампанія Трампа. Ну, тобто згадуємо 6 січня 2021 року, згадуємо спробу захоплення Капітолію, згадуємо цю величезну інформаційну кампанію. Десятки, якщо не сотні спроб вбивств людей, які брали участь у виборчих комітетах. Тобто сотні тисяч погроз поступало цим людям: спалені машини, спалені квартири, атаки на їх рідних. І це все почнеться в Америці, а тут Байдену ще вирішувати великий глобальний конфлікт, а тут ще результати виборів недораховані, вони не зможуть розвиватися. Як фахівець по Сполучених Штатах, можна я вам поставлю запитання? Це просто голос широкого загалу зараз у мене в голові пролунав, тому що я хочу запитати, яким чином Дональд Трамп, проти якого відкрито там кримінальні провадження, винесено якісь там індайтменс, ці вироки. Так, яким чином він може бути президентом і так далі, і так далі? Дивіться, коли починалася американська демократія, офіс президента не регулювався нічим. Тобто, наприклад, стандарт того, що це два терміни, був введений Вашингтоном, бо він хотів на пенсію. Він сказав: ні, ну давайте два терміни, хоча мене просять третій, але це буде корисна влада. Відпускайте. Так, вибачте, в мене там ферма, класно, все нормально, мемуари писати. Тому це все контролювалося от буквально таким практичним шляхом, визначалося, що окей, що не окей. І в певний момент стало зрозуміло, що якщо правляча партія не хоче, щоб якийсь кандидат прийшов до влади, вони його засудять, вони знайдуть, тим паче в 19 столітті юриспруденція була трохи іншого рівня. І тому було ухвалено британське островне право, фактично. Абсолютно. Було ухвалено окреме рішення Конгресом, що нічого не може завадити, окрім голосу народу, певній особі стати президентом. Тобто, якщо демократія, то демократія до кінця. А отже, нічого, окрім спроби скинути правлячий уряд, це 14-та поправка Конституції, не може заборонити людині балотуватися на жодну посаду. І тому так, Трампу не може нічого заборонити балотуватися, навіть якщо на цей момент буде сидіти у в'язниці. Такий прецедент уже був у 20-х роках. Коли соціаліст, який піднімав там страйки, його відповідно за це і посадили, він балотувався з в'язниці, зайняв друге місце. Але варто віддати належне, це були джентльменські часи, і Вудро Вілсон, який
його обігнав на гонці, він його помилував в результаті виборів. Благородно, шляхетно. Якщо, а в нас уже буквально залишається менше 10 хвилин до кінця, 7 хвилин підказують мені, якщо говорити, от ці три, я думаю, інтенсивні, важкі дні, зиски, які має для себе Україна, і як швидко ми їх отримаємо? Тому що пообіцяти, нам обіцяли за майже 2,5 роки війни багато чого. Дещо досі не дійшло. Так. Наприклад, з мільйона снарядів, за всієї поваги до Чехії, ще мільйон, здається, надійшов. Тому як швидко ми отримаємо? Головне, що ми отримали зараз з саміту НАТО і як швидко ми отримуємо матеріальні набутки? Так, якщо казати про політичну складову, вона вже тут, вона вже є. Це те, що можна прямо тикати в морду росіянам і казати, що, як кажуть, до речі, західні аналітики, ви уже точно програли. Бо з точки зору... До речі, так. Ясність у тому, що Росія програла. Да, бо політично, Захід, точно. Захід досі вважає, що війна почалася саме через потенційне членство України в НАТО. Бо Путін в грудні і в січні 22-го року доводив, що НАТО треба відступати на кордон 97-го року. Тобто це от перший набуток, це такий величезний козир. Оці його китайські так звані мирні пропозиції, насправді російські, ми дуже добре розуміємо. Абсолютно. І там було, що ми ж не проти Євросоюзу, але Україна не вступає в НАТО. Тобто і Росії, і Китаю є ось такий запобіжник. Все, Україна буде в НАТО. Ми не уточнюємо як, але це не обговорюється. Раз. Коли ми кажемо про протиракетну оборону, протиповітряну, це може поступити достатньо швидко. Бо у нас налагоджені вже інфраструктурні зв'язки, у нас налагоджений цей процес. Плюс, коли американці кажуть, що воно ось-ось буде, дуже ймовірно, що воно вже є. Або в нас, або в Польщі. Абсолютно. Тому американці ніхто не робить анонси в військовій справі точно. Абсолютно. Це інформаційна безпека. Якщо казати про F-16, тут є дуже... різні заяви. Скажімо, пан Кулеба, наш міністр закордонних справ, каже, що це вже виконано. Американці кажуть, в принципі так, але ще ні. От як завжди, ця гра словами, яка для них і дуже важлива. Тому ми маємо ситуацію, коли найбільш ймовірно це станеться ось буквально протягом місяця, можливо, навіть менше. Тому прямолінійні зиски в плані обладнання ми отримаємо вже, або навіть частину вже отримали. Щодо грошей, на жаль, тут доведеться почекати щодо цього фонду на 40 мільярдів. Тобто це те, що буде розвиватися з новим бюджетним роком. Зазвичай це початок жовтня / початок листопада. Тобто на той момент стане зрозуміло, чи готові держави НАТО виконувати це своє зобов'язання. Маємо ще кілька хвилин. Останнє, напевно, але підступне запитання. Формулювання «Ми ніколи не визнаємо незаконну анексію Росією української території, включно з Кримом», 17 пункт проєкту. Це чи не криється тут небезпека для самої України? А я конкретно вам поясню, що я маю на увазі, чи не криється тут небезпека корейського варіанту? Точніше, не корейського, а німецького, скоріше, варіанту. От ми ніколи не визнаємо, що Крим російський, але поки що давайте будемо боротися дипломатичним шляхом. І так далі, і так далі. По-перше, німецького сценарію не точно не буде, бо в німецькому сценарію утворилися дві системи, а в нас, на жаль, друга найбільша ядерна держава світу просто відкусує від нас величезні шматки нашої території. Тому так чи інак, але сказати, що це була воля людей на цих територіях, це там було як самовизначення, Росія цим уже маніпулювати не зможе. Тому це риторика. Але щодо політичного ризику того, що ці території відкладаються в довгий ящик, це стає схожим уже скоріше на хорватський сценарій. Як ви пам'ятаєте, Хорватія, втративши значну частину, майже 20% території, більш ніж на 20 років, перейшовши під опіку європейських держав, натівських держав, вона нарощувала силу. Вона чекала, допоки її опоненти ослабнуть, допоки їх централізація впаде, і потім блискавичні дві військові операції блискавичні. Абсолютно. Зазвичай навіть кажуть, торнадо чи шторм, абсолютно вірно. Метеорологічна якась назва. Але вони змогли це зробити. І фактично це той варіант, який може пропонуватися Україні. І, як би це зараз цинічно не прозвучало, це один з позитивних сценаріїв. Тому що згадаємо вже нині покійного Кіссінджера. Ми теоретизуємо. Згадайте вже нині покійного Кіссінджера, яка була його пропозиція. Давайте прямо зараз брати Україну в НАТО, щоб не дати їй можливість ніколи почати війну за свої території. Тому формулювання про те, що ці території Україна і це колись вирішиться, це набагато краще, ніж давайте заборонимо Україні взагалі про це думати. З цим, що пропонується, з цим можна працювати. І кінець кінцем, Росія не залізна. Ми, як українці, наші Збройні Сили показали всі слабкості цього режиму і цієї так званої імперії. Тому насправді момент, коли ми зможемо відновити наші території, прийде.
з історичної точки зору це не так довго. З точки зору людського життя це, звісно, може бути довго, але повірте, в цьому плані логіка історичних і політичних процесів на нашій стороні. Знаменита цитата Черчилля про те, що американці завжди чинять правильно після того, як перепробували всі неправильні варіанти. Наскільки це відповідає дійсності? З вашої точки зору, як людина, яка знає. Абсолютно відповідає. Ну, згадайте, що американці ще думали про переговори з Гітлером на той момент, коли Британія вже півтора роки воювала. Точно. Франція втратила 154 тисячі військових і програла війну за місяць. Європа втратила 5 незалежних держав. І лише Перл-Харбор. Але вибачте, в Лондоні сидів батько Кеннеді і казав про те, що Гітлер нормальний мужик. Так. Ми маємо з ним говорити. І лише Перл-Харбор показав американцям, що треба діяти. Я сподіваюся, нам не треба буде новий Перл-Харбор. Я сподіваюся, що нарешті американці перепробували за Черчиллем всі неправильні варіанти і зробили правильний. В будь-якому разі ми сподіваємося і бажаємо Україні лише найкращого. Пане Олександре, я вам дуже дякую. На жаль, час сплив. Я нагадаю, що Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був у нас сьогодні гостем студії. І ми говорили про попередні результати саміту НАТО, який ось-ось добігає, ще кілька годин залишилося, в кінця в Вашингтоні. Далі хочу нагадати, що всі проєкти і подробиць, зокрема і цей випуск програми «Акцент», і прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися на нашому ютуб-каналі. Адресу, як завжди, ви бачите отут на екрані. Далі випуск новин. Лілія Налягака розкаже про головні події, в тому числі і в Вашингтоні, сподіваюся я. На все добре.